На Хмельниччині може зникнути пам'ятка українського ренесансу – палац князів Синявських, що входить у комплекс Меджевійської фортеці. Нещодавно у нього впала бічна стіна. Якщо негайно не розпочати реставраційні роботи, будівлю 16 століття можна втратити назавжди. Це Меджевійська фортеця чи не єдина історична пам'ятка, за якою можна вивчати розвиток фортифікаційних споруд в Україні від 12 до 19 століття. Палац на її території у 16 столітті побудували польські князі Синявські. Зараз він на межі зникнення. Впала бічна стіна. Наступною може стати 7-метрова передня стіна, яка уже покосилася і пішла тріщинами. Нічого ніколи просто так не відбувається, і, мабуть, що той град байдужості держави, який спостерігався останніх 5 років до пам'яток свого надбання історичного і архітектурного, він спрацював і в Меджибожі. Директор заповідника бідкається, пам'ятка має статус державного заповідника, однак коштів на реставраційні роботи тут не бачили уже 6 років. Станом на 2004 рік, коли розроблявся генеральний план розвитку заповідника в Меджибіжській фортеці, на всі роботи попередні тільки було, кажуть, заплановано 34,5 мільйони гривень. З того часу, з 2004 по 2008 рік, було виділено 5,4, але палац так і залишився ніби без документації, тим паче без протиаварійних робіт. 50 років палац стояв без даху. За радянських часів внутрішні стіни розбиралися для будівництва господарських споруд. Незважаючи на людську байдужість, палац вистояв. Ця фортеця, яка пережила і татарські, і турецькі навали, пережила війни, штурми, все що завгодно, що вона набула такого вигляду не через воєнні дії, а через звичайні людські руки. І не через недбалість, а навпаки через хазяйновитість, коли добрі радянські господарники вирішили, що це можна застосувати якимось іншим чином. Зараз ситуація критична. Будь-якої миті пам'ятка архітектури 16 століття може завалитися. Це небезпечно як для працівників, так і для десятків тисяч туристів. Обласні чиновники змогли виділити із бюджету лише 380 тисяч гривень, але цих коштів ледь вистачить лише на виготовлення проектно-кошторисної документації. Якщо раніше, як ми сказали, початкова вартість рахувалася у десятках мільйонів гривень, то напевно, що зараз вже можна говорити і про сотні мільйонів. Обласні чиновники запевняють, жоден обласний бюджет не зможе потягнути такої суми, тому про виділення допомоги звернулися до Кабміну. Якщо урядовці їх не почують найближчим часом, то палац князів Синявських зникне назавжди. Ми дуже сподіваємося, що, скажімо, в Кабінеті міністрів зрозуміють усю важливість і актуальність проблематики, незважаючи на війну. І все-таки ми фактично з цього року розраховуємо починати отримувати вже після виготовлення кошторисної документації, отримувати кошти для того, щоб все-таки врятувати замковий палац, гарну історичну пам'ятку. Сподіваємося, що все-таки наше звернення буде почуте, і реакція буде, і роботи розпочнуться.